Наступний крок у власному бізнесі? Ми допоможемо, щоб це був крок до успіху. Новий сервіс «Бізнес-навігація» – це комплекс банківських послуг, орієнтований на потреби саме вашого бізнесу. Понад 1000 наших профільних фахівців та «Бізнес-навігація» працюють для вас у Raiffeisen Business Banking. Скористайтеся нашим сервісом «Бізнес-навігації». Запишіться на консультацію зараз. Телефонуйте. Зробіть вірним свій кожен крок.